Вітаю всіх на своєму каналі. Попала мені в руки така ось штучка. Міряти товщину покраски машин. Вирішив провірити на тракторі. Цікаво, яка товщина фарби. Вчора міряв декілька машин. То в середньому на машинах від 70 до 120, там де нема шпакльовки. Вибираю ділянки, де покриття ще рідне, бо в мене лише капот і трошки на рамі рідного. Попробую отут. 43. Сорок два на бакові. Ну, я думаю, що тут трохи з роками дощ позмивав, стерлось. Ну, 55. 21. Дуже так, все різноманітно. 24. Болотник ще провіримо. 37, а там де грунтовано. 90. Зразу видно, що два шари. Ну, звичайно, дане відео не є корисним, воно розважальне, але думаю, людям цікаво знати, що і по чому. Ну, тут 122, то вже солідний підкрас, бо є от і зелений під низом, і два червоних слої. Так що така от забавка, хто купляє машини чи підбирає, то вона потрібна обов'язково. А для трактора просто по приколу. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємось на канал. Всім дякую за увагу.